З початком опалювального сезону, коли у платіжках за комуналку з'являються кругленькі суми, для багатьох українців житлова субсидія стає єдиним виходом розрахуватися за отримані послуги. Проте слід пам'ятати, що відповідно до законодавства субсидія не призначається за наявності простроченої понад 3 місяці заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг, загальна сума якої перевищує 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А на сьогодні це 340 гривень. Але і у цьому випадку є вихід, зазначають у Мінсоцполітики. Аби отримати житлову субсидію з боргами, їх можна або сплатити одразу, або реструктуризувати. Тобто укласти з підприємством-надавачем послуг договір про сплату боргів частинами. Таку практику наразі застосовує і комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання», говорить начальник відділу збуту Наталія Когут. Ходьте, будь ласка, не лякайтеся боргів, укладайте договори. Це дає можливість оформити льготи, оформити субсидію. От багато хто боїться, якщо є заборгованість, то я не йду, не оформляю ні пільги, ні субсидії, бо заборгованості ніхто не управління праці не оформить дані виплати соціальні. Але ж я закликаю, якщо у вас є борг, будь ласка, підходьте, ми йдемо на поступки, укладаєте договір, з цим договором вийдете в управління праці і оформляєте всі соціальні виплати. Проте однією з умов оформлення реструктуризації боргів за спожиті послуги є обов'язкова сплата щомісячних нарахувань за тепло і воду, зазначає Наталія Когут, та вже існуючих боргів частинами. Вони сплачують якусь частку зразу при оформленні договору, це від 10 до 30%, і решту ми розподіляємо. Закон дозволяє в залежності від заборгованості на 60 місяців. Ну, ми дивимося по заборгованості. В кого менший борг, на менше. Однією з умов договору на реструктуризацію заборгованості є здійснення поточної оплати, те, що за місяць нараховано, і здійснення оплати по договору, тобто частково. Це безвідсотково ми розподіляємо, наприклад, 10 тисяч у людини залишилося, ми на 10 місяців по 1000 гривень. Вона сплачує поточну заборгованість, поточне нарахування і плюс 1000 гривень боргу. Отакі умови договору. Наразі договори на реструктуризацію боргу за спожиті тепло і воду щомісячно оформлюють 20-30 абонентів комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Слід зазначити, що якщо договір укладається у перші 2 місяці опалювального сезону, то субсидія призначається з його початку. Тобто і за ці 2 місяці ви отримуєте державну допомогу на оплату житлово-комунальних послуг. Лариса Павленко, Сергій Лисенко. Спеціально для прилуцьких телевізійних новин.